Як бачите, для чого не вдається програма «Вітаємо піснею», аби вас найяскравіше і найкреативніше привітати. Наразі ми знаходимося на ось такому невеличкому балкончику, на якому працюють безпосередньо будівельники. І, власне, саме звідси лунатимуть привітання на вашу адресу. А ви хочете ексклюзивне та креативне привітання від програми «Вітаємо піснею»? Якщо так, тоді звертайтеся до нашої редакції, телефонуйте або ж пишіть за незмінною адресою. Ми обов'язково придумаємо щось і для вас.